Вітаю. Сьогодні такі новини. Політика. Усі кандидатури на посади членів Кабінету міністрів уже погоджені. І сьогодні Верховна Рада ухвалить склад уряду. Економіка. Державний борг України зменшився. Сукупний державний гарантований державою борг України зменшився на 1 мільярд і 300 мільйонів доларів США порівняно з минулим місяцем. Оборона. За минулу добу терористи здійснили 52 атаки на позиції сил АТО, використовуючи артилерійсько-мінометний вогонь. Загинули двоє українських військових. Четверо отримали поранення. Бойовики вночі залпами з градів зруйнували два багатоквартирні будинки у місті Щастя. Безпека. Чисельність громадян, які залишили окуповані території та зареєструвалися в органах праці і соціального захисту, щоб отримувати державну допомогу, нині наближається до 500 000. Це був дайджест новин «Укрінформу» станом на 14-ту годину.